Дякую. Значить, перше питання щодо помилок. Ви знаєте, найбільша помилка на цьому етапі – це, напевно, кадрова, в якому сенсі. До нових призначень у мене питань наразі немає поки що. Да? Можливо, з деякими звільненнями ми затягнули, тому що людям давали шанс проявити себе, але фактично ми втратили місяць або два місяці.